Це буде як у нас таким анонсом до нашої теми сьогоднішньої. 23-й вірш. Випробуй мене, Боже. Пізнай моє серце, досліди мене, пізнай мої задуми і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Сильно, а? Ми думаємо, що все нормально, все нами схоплено. Тут псалмоспівець каже, досліди ти мене. Я стільки напланував в своєму житті. У мене сьогодні все вдається, мені прекрасно все йде. Чи навпаки, в мене все катастрофа. Я не знаю, що завтра буде. А він каже, слухай, Боже, ти мене досліди, і мене ти провадь. Тим самим я кажу, я довіряю, Господи, тобі. Те, що я напланував, відкоректую його. Може, буде це неприємно мені, може, навпаки, я буду задоволений в той момент, коли ти почнеш мене коректувати, але я довіряю тобі. Амінь. Сьогодні брат Діма вже говорив про те велике свято, яке відбулось минулого тижня, хрещення, наші брати і сестри, ще раз щиро вітаю вас з цим вашим днем. Це називають день духовного народження. Це називають день, коли людина встає в заповіт з Богом. Хто увірує, хреститься, спасенний буде і дар Духа Святого отримає. Це день, кажуть, коли людина стає членом тіла Христового, церкви Його. Це надзвичайний день. Коли я хрестився, я цього всього ще, як і всі в основному, ще не розуміють глибоко, але з часом Бог відкриває. Тому я вас щиро вітаю, тримайтесь за Господа. І тут ми підходимо до чому тримайся за Господа. Що хрещення, що це таке? Це нове життя, Господь каже. Це новий шлях, нова дорога. А Ісус сказав, я є шлях, істина і життя. Тобто ми просимо Господа, щоб Він тим шляхом своїм нас провадив. Чому? А тому що з Господом краще. Амінь. З Богом жити краще. Хто пробував без Нього, і коли живеш з ним, набагато краще. І сьогодні я б хотів, щоб ми подивились, дивіться, у нас кінець першого місяця. Новий рік почався недавно. Тільки що ми молились перед служіннями, я казав, що скоро ми будемо молитись за подяку за грудень місяць 22-го року. Мені сказали, ні, ви помилились за січень. Ні, вже скоро буде і грудень, не переживайте. Коли ми молились недавно за табори, це в серпні були табори, а тут уже й Новий рік пройшов, все пролітає і дуже швидко. Як почати, от закінчився місяць, оцінку зробили, де ми на якісь граблі наступили, де ми трошки злукавили, де ми трошки неправду сказали. Кожен знає свої нюанси, плюси, мінуси, як він пройшов цей місяць. І кожен, напевно, і хоче наступний пройти краще. Кожен хоче пройти краще. Кожен хоче, щоб Бог більше змінив його характер. І от сьогоднішня тема у нас буде, як нам вступити в новий етап. Через два дні буде новий місяць. Перше, 30-те число, яке воно має значення? Ніякого. Це ми для себе придумали такі якісь поділки. Знаєте, що Біблія, от як вона гарно написана у нас, розділена на дві колоночки, понумерована віршиками, потім ще розділи, розділені глави.
А в оригіналі це сплошний текст грецький. Без коми, без нічого. Просто йдуть отак текст. Якщо ви подивитесь, то просто одні букви, наче літери. Але Бог оце ділить нам, щоб ми мали точки орієнтиру. Але є така точка, точка неповернення. Це коли ти її пройшов, і вже назад нічого не можна повернути. І для того, щоб в майбутньому у нас не було таких точок, то треба на початку щось запланувати. І дивіться, я думаю, що ви всі чули на початку року, перед початком року такі фрази, де багато хто говорив, що треба від чогось старого відмовитись, щоб в нове війти, треба нове щось, якісь бачення, розуміння. Щоб рухатись по-новому, тоді будуть нові результати. Тому що, правильно, якщо ти вчора і позавчора робиш те саме, а думаєш, що завтра в тебе буде щось нове, ну, це наївно. Тобі треба щось змінювати. Треба прийняти якесь рішення на майбутнє. І от перше, що ж поставити номер один в основу завтрашнього дня, завтрашнього місяця? Тому що кожний день буде звичайний день. Знаєте, коли описує Біблія, Авраам вийшов із дому свого і пішов. Авраам народив сина свого. Але між цими моментами, як він вийшов, пішов, пройшли десятки років. Коли йому Бог обітницю дав, йому 90-річному старенькому чоловіку, що в нього буде син, пройшло 10 років. Ми хочемо, щоб обітниці всі виконувались вже і зараз. Але в Бога є така штука, як час. Пам'ятаєте, Ісус прийшов і каже, ще не мій час, ще не виконав. Мама його приходить, Маріам, Марія, каже, в них немає вино, кінчилось на шлюбі. Він каже, що тобі, жінко, ще не настав мій час. І далі він каже, я прийшов для того, щоб виконати все писання. Іван Хреститель його не пускає хреститись, я від тебе, він каже, допусти, так повинно виконатись писання. Що в твоєму житті повинно виконатись згідно Слова Божого? Питання, чи ти питав, Господи, який твій план на моє життя? З чого мені почати? Давайте читати Слово Боже. І з першого давайте почнемо Івана 1.1. Найкращий початок. Я для себе написав найкращий початок дня, найкращий початок місяця, року, щоденне. Спокон віку, інший переклад каже, на початку було Слово. Слово було в Бога, і це Слово був сам Бог. Якось тяжко доходить до мене, до всіх доходило, що коли я читаю це Слово, я спілкуюсь з самим Богом, бо Він про себе тут розповів, Він про мене тут розповів. Він про все людство тут розповів, і про те, що буде, розповів, і те, що було, і те, що є. Ми сприймаємо це, от, Біблію читаємо, там історії якісь, то я розумію, то не розумію. Бог каже це, я сам говорю до тебе. От чому, коли людина і 40, і 50 років читає Біблію, вона весь час їй щось нове відкривається, нове. Я сьогодні вам скажу одне місце, яке вчора мені відкрилося. Я вперше зрозумів його. Хоча ми всі це місце на пам'ять знаємо. Перше. На початку було Слово. Слово у Бога. Що ж це означає для нас? Кожну неділю ми в кінці на час оголошень показуємо щоденне читання Біблії. Питання, чи ви читаєте Біблію щодня?
А для чого? А Отче наш, молитесь. А чого Отче наш не виконуєте? Бо він каже, хліб наш щоденний дай нам сьогодні. А хліб щоденний, Ісус каже, я є хліб. Я є Слово і я є хліб. Ну ми ж не їмо Ісуса як людину, але він каже, те Слово, яке від мене виходить. От воно, це Слово. Щоденне Слово. Ой, в мене стільки суєти, ще й проспав, ще й знайомі ситуації, але ми виходимо в цей світ, де князь світу дьявол. Ми виходимо в цей світ, де не треба й говорити, і все навколо кричить, запрошує тебе кудись, аби ти десь звернув вліво-вправо. Як ти будеш стояти? Ти такий крутий? Ні. А хто силу дасть тобі? Що це звичайне читання? Так. Ти зрозумів, не зрозумів, це не твоє діло, я так кажу. Так не можна казати, але я кажу. Тому що це слово йде до твого духа. Не до душі, яка емоційна. Ми хочемо емоцій, дьявол на тому і грає. Фільми, все побудовано, шоу на емоціях. Тобі цікаво, весело, радісно, чи навпаки там трагедії. Але все одно це цікаво, душевне. Дьявол цим користується дуже сильно. Він знає, як і музика, і фільми. Все абсолютно побудовано на душевному. Як тебе злупити, збити, відвернути? Що перші слова лукавого Єві були в Едемському саду, коли він збивав її з толку? І побачила вона, що дерево гарне, принадне, дає знання. І тут ще говорить, ви будете як боги. У, ще якусь мені дає владу, якусь самодостатність дає. І тут приходить Господь і каже, от моє слово, читай його, пізнавай його. А що ж ти будеш робити у вічності? Господь каже, мене пізнавати. Як? Вічність, мільйони, мільярди років, чи там років нема, там часу не існує. Так, мене того всемогутнього Бога. Та що ж там пізнавати? Ти подивись на свою руку. Коли вчились в нашому універі на біологічному факультеті, там мікроскопи, і брали ту нашу шкіру просто трошки під мікроскоп. На шкіру подивишся, ну, наче як резинові якісь рукавички у нас, а ближче, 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 там немає ніякого сплошної рівної площини. Це просто складено з якихось клітиночок, якась субстанція. А ще глибше. Як дивно ти влаштований, тільки що ми читали. Як дивно ти мене влаштував. Отож, я для себе написав. Найкращий початок будь-чого – почати слова. Почати слова. Галілуя. І далі. Що ми робимо всі, нормальні люди? Ми щось збираємо в дім, заробляємо гроші, робимо, щоб нам комфортно було вдома, для сім'ї, для дому. А тут так говорить Господь щось інше. Матвія 6:20. Ісус говорить, складайте скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищить, де злодії до них не підкопуються і не крадуть. Що ж це таке за міль і ржа? Як це мені щось складати на небі? А потім Господь каже, що твоє життя, твій стиль життя як християнина, як віруючої людини, чи він приносить плід в Царство Боже? Твій стиль життя, твоє щоденне, там раз в тиждень, два рази в тиждень, що воно приносить для Царства Божого?
Адже ми називаємо себе, от ми тільки що говорили, що ці 8 чоловік через водне хрещення вони стали членами тіла Христового, церкви там. Що воно приносить для Царства Божого, моє життя? А Господь каже, щоб ви приносили плід, і плід ваш позостався. Це інформація для роздумів, пороздумувати, куди, як це тут написано, я складаю скарби. Чи на небі я складаю якісь скарби? Інформація для роздумів. Далі. Притчі, 3 розділ з 9 вірша. Нам завжди здається, що ми все знаємо. А Господь каже, шануйте мене, з пошаною відноситесь. І от притчі 3.9. Угу. Я вибачаюсь, 3.6. Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує стежки твої. Оце якраз про те, що ми говорили. Як цей місяць пробіг? Та по-різному. Як мені виправити мої стежки? Знову вертаємось. Слово Боже. Він випростує. Наступний вірш. Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа. Ухиляйся від злого. Слухайте, настільки просто. І все зрозуміло. І кожний сам для себе розуміє. Не будь дуже мудрий в своїх очах, бо ми іноді дуже мудрі. Потім бачимо, що вони туди пішли, в ями зайшли. Ухиляйся від злого. Це також зрозуміло всім. І далі наступний. Що це буде для тебе? Тут дає пояснення перших двох віршів. Це буде ліком для твого тіла, напоєм для твоїх костей. Це щось з здоров'ям пов'язано на... І далі наступний вірш. Довголіттям. Шануй Господа з маєтку свого, з початку плодів своїх. І далі. І будуть комори твої переповнені ситістю. Чавила твої будуть переливатись вином молодим. Ну, Бог з самого початку народу своєму давав це відчуття шанобливості, відношення до Бога. Диявол перекручував все на страх. Бог караючий, Бог, який тебе в ад пошле, Бог там судити буде, бо ти ж десь схибив з дороги. А Бог зовсім інший. Він каже, що я є любов. Я є любов. У мене питання дивне. Ви коли-небудь когось любили? А може любите? Скажіть, будь ласка, якщо ця людина зробить якусь помилку, глупость, вибачте, тупість, що ви будете її карати, якщо ви любите цю людину? Ні. А Бог ще більше має любов. І от на початку, дивіться його відношення до нас, Римлян 11.16. Тут дуже цікаві переклади, Римлян 11.16. Коли святий первісток, то все святе, коли є святий корінь, віття святе. От тісто святе. Якесь не зовсім зрозуміло. Я подивився інші переклади, і тут написано, якщо частина тіста, яка посвячується Богу, то і все тісто посвячено йому. Якщо корінь посвячений Богу, то і гілки посвячені йому. Тобто, якщо я своє життя посвячую Богу, то воно повинно бути все посвячене Богу.
І знов і знов стає питання. На початку, що ж нам зробити? На початку Бог промовляв, пам'ятаєте, на горі до Мойсея. Промовляв для Мойсея для чого? Щоб вихід 13.1. Промовляв Бог до Мойсея, говорячи, Мойсей, Бог навчав Мойсея, Мойсей навчав народ. Вихід 34.26. І промовив Господь до Мойсея, напиши собі слова, бо згідно з цими словами я склав заповіта з тобою, Ізраїлем. Знов-таки, Бог дав слово, з яким склав заповіта з тобою і зі мною. Питання до мене, чи я вірний тому заповіту. Тобто, ми знов і знов говоримо про початок слова. Далі. Матвія 6, Матвія 6 розділ і 30 вірш, 31, вибачаюся. Стара вже тема, знов-таки, в чому буде пріоритет наступний місяць твій? Отже, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, де ми будемо жити, на чому їздити, чим заправлятись, а як платити податки, чи нападе Путін. Бо що там далі? Бо всього цього шукають погані. Погані люди, які не знають Бога, ще не пізнали Бога, або навпаки сказали, він мені не потрібний. Що шукають люди в світі? Їсти, пити, вдягнутися, де жити. Ну, нормальні речі. Ми також це шукаємо. Людина прикладає максимум зусиль туди, те, що для нього цінне. Що цінне для нас? Цінне, як моя сім'я буде жити? Так. Цінне, що вдягнена? Так. Де жити, де пити, що їсти? Цінне. Але принцип, звідки воно все береться? Бог каже, ваш Отець Небесний знає, що вам це все потрібно. От оце розуміння в мене є в голові? Чи я переключив тільки їсти, пити, і другий ряд Бог, пішов ти в баню туди, як мені сказав один брат, Святим Духом ситий не будеш. Мені печально згадувати це. Не журіться, бо всього цього шукають, а Бог каже, що Він знає про це. Питання. Пам'ятаєте цю історію про багатого хлопця, який прийшов до Ісуса і питав Його, як йому в Царство Боже попасти? Ісус йому сказав, люби Господа свого, перша заповідь, і друга. Він каже, я це роблю все від самого дитинства. Що ж мені не вистачає? Він йому дивно каже, іди продай все, багатство своє, роздай бідним, іди за мною. Засумував той хлопець і пішов. Суть тієї притчі не в тому, що Бог каже, що займатися бізнесом, працювати, збирати кошти, щось для своєї сім'ї, для дому купляти – це погано. Тобто, що багатим – погано бути. Ні. Він говорив щось про серце людини. І зараз я хочу вам сказати цей вірш, який мене торкнувся дуже серйозно. Буття 4.5. Ви знаєте прекрасну історію Каїна. Хто це такий Каїн? Син кого? Адама. Перший син, так? І от дивіться. На Каїна, на жертву його не зглянувся Господь. Вони, Авель і Каїн, принесли жертву. Той плоди приніс Каїн, а Авель приніс, він був пас вівці і приніс овечку. І сильно розгнівався Каїн, обличчя його похилилось,
І сказав Господь Каїну: чого ти розгнівався? Чого похилилось обличчя твоє? І далі наступна історія була дуже сумна. Він вбив брата свого із-за оці гніву. І Бог вигнав його з своєї присутності. Ще на ньому якусь печатку. Хтось каже, що це печатка, а це чорний колір шкіри. Не знаю. Хамові також нащадки. Але давайте ще раз прочитаємо початок цього вірша. А на Каїна і на жертву його не зглянувся. Що стоїть на першому місці? Я весь час, всі десятки років, я читав і бачив тільки, що жертву Каїна Бог не прийняв. Стільки я чув проповідей, стільки теологічних досліджень. В того була кров пролита з овечки, в того були овочі, там, що там було принесено Каїну, бо він землероб, аграрій був. Але ж тут написано перше, що на Каїна не зглянувся. Бог Каїна побачив, що в нього в серці, що з яким серцем він це робив. І воно потім вилізло це. А потім каже, що він і не прийняв його і жертву тому. Перше не жертва, а перше серце. З яким серцем я даю цю жертву? І дивіться далі. Переклади тут ще я подивився, воно відкриває більше. Але Каїн і дар його не були угодні Богу. І в першому і розгнівався Каїн. Тут переклад. Розгнівався Каїн і потемнів від гніву. Ви коли-небудь бачили людину, яка потемніла від гніву? Я стільки раз бачив це. Хоч не хоч, а комусь приходиться зробити зауваження. І іноді бачиш, як темніє від гніву. І такі слова почуєш. І оце Бог каже, слухайте, оце що, він із-за того, що не прийняли жертву його? Ні. Те, що в тебе було до того. Те, що до того було. Наслідки. А далі Ісус Христос каже, Матвія 6:24. Це такі принципи, принципи, принципи. Матвія 6:24. Ніхто двом панам служити не може. Кому служив Каїн? Якщо він приніс жертву Богу, з яким серцем, що Бог, ми читали на початку, Бог каже, я знаю, що на язику в тебе. І Бог каже, він відкинув Каїна і жертву його. Ніхто двом панам не може служити. Бо одного буде ненавидіти, а іншого любити. Або триматись одного, а іншого знехтує. Не можете ви служити Богу і мамоні. Мамона, ну це і багатство, там не зовсім як гроші, а це стан людини. Стан людини. Це нам сьогодні, я хочу, щоб ми так на початку, ще початку немає, але на початку місяця переоцінку знову і знову і знову. Бог стукає до нас десятками років. Як я служу, кому я служу? Які мої плоди в Царстві Божому? Як мій день починається? Чи я то Отче наш говорю тільки так, аби сказати? Чи я дійсно хочу, щоб виконалось воно? А там ще одна така маленька, як пастка є в цій молитві. Прости гріхи нам, як я прощаю іншим. Але це у Каїна потемніло від люті на брата свого, хоч він йому нічого не зробив. З яким серцем я підходжу до престолу Божого, до тої молитви, коли я молюся йому, я кажу, Боже, ти прости мене, як я простив Авіля, а я його вбив. Не фізично, в серці своєму.
Оце, от, оці глибокі наші оці переживання, хвилювання і наші принципи руху по життю. Ніхто двом панам не може служити. Івана 14,6. І промовляє Ісус до нього: «Я – дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Мені хтось сказав, що так всі дороги ведуть до Бога, всі релігії ведуть до Бога. Єдиний Бог є, тільки називається по-іншому. В одних Магомед, в одних Будда, в одних ще якось Крішна, Вішна. Але Бог то один. Біблія каже, що є божки народів, божки з маленької буковки. Божки народів, які є демони, біси. А чого ж це демони, біси? Добре, Магомед, ізмаїльтяни, Магомед, Коран написаний. А там про Ісуса згадується чи ні? В Корані. Так, згадується. Іса, його називають, ну, в східному звається Іса. І про християн згадується. Мати Магомета буде християнкою. Він в свої 17 чи 18 років нову напрямок вирішив зробити. Так само, як і Рассел, свідки Єгови, 17-18 років, сказав, що йому Бог явився, якийсь світ, ангел світився. Сказав: «Ти правдиву релігію, віру, всі неправильні». І оці світящі істоти приходили і до засновників багатьох релігій світу. Але Слово Боже тут говорить. І не дивно, коли сам сатана приймає облік ангела світла, а служителі його – облік служителів правди, істини. Ісус Христос, якого згадує Коран, єдиний, хто помер і воскрес. Будда, Магомед, Крішна – всі вмерли і поховані, їхні могили є, люди там кланяються на тих могилах. Єдиний, хто помер і воскрес, і зараз на небесах. І більше 500 людей, написано, бачили його воскреслим, 40 днів. З ним їли, спілкувались. До чого я це говорю? Дії 4.12 – це для нас розуміння, впевненість в тому, що мені діяти, які кроки, які, може, зміни в житті зробити. Дії 4.12 – і немає ні в кому іншому спасіння. Немає іншого імені під небом, даного людям, щоб ним спастись ми мали, крім імені Ісуса Христа. Амінь і алілуя. І на закінчення ще один нюанс. Авраам, ну той же Авраам, батько народів, як його називає Бог. Він вийшов з свого дому, прийшов, сіли вони, розмножились, його племінник Лот пішов окремо жити. І тут загарбники, їх багато було, дуже багато. Прийшли, захопили і Лота, і всіх рідних тварин, все забрали майно. Аврааму про це сказали. Авраам взяв 400 чоловік, здається, чи 600. Щось мене зараз забулось. Він взяв і побіг за ними. Досить довго вони бігли, догнали вночі і перебили багато, і звільнили всіх, і забрали дуже багато маєтку, там трофеїв. Як він міг розбити, бо там більше мільйона армії були. А написано, Бог дав їм їх в руки. Ті почули, неначе якісь звуки, почали розбігатись, втікати.
Бог дав йому перемогу і величезний прибуток ще й. І коли він вертався назад, на зустріч йому вийшов цар Салиму. Написано, він був царем Салиму, Єрусалиму, і священником Бога Всевишнього. І Авраам, коли побачив його, написано, він відділив десятину з усього того трофеїв йому, Мелхиседек його звали. Ісуса потім називали «Ти священник навіки за чином Мелхиседека, як цар і як священник в одному лиці». Для чого це зробив Авраам? Адже не було ніяких постанов від Бога. Він дав ту десятину як вдячність Богу за перемогу, за те, що він зберіг життя його рідних, близьких. Якось мені запитали, а для чого давати десятину? А відповідь сказала одна сестра, в якої син був наркоманом, потім прийшов, покаявся, і Бог звільнив його від наркотиків. Він сильно служить в Червонограді. Вона сказала, десятину я даю не для того, що написано, а тому що син мій більше не наркоман. Я хочу виконувати те, що Бог говорить мені. Для чого? Я хочу бути успішною людиною. І оцей принцип Божий, ми там тільки що читали десь вірш, що «Шануй Господа з перших плодів твоїх, перші плоди твої». Бог хоче найкраще, воно нам найцінніше. У Авраама народився син, якого вони чекали десятки років. І тут Бог каже те, що ніколи Бог не говорив. Людей в жертву не приносили. І він каже, принеси мені в жертву сина свого. І Авраам каже, добре, я вірю, що ти воскресиш його. Народ Божий заходить в землю обітовану і перше місце, місто – Єрихон. Пам'ятаєте? Перші плоди їхнього, вперше в землі обітовані. І Бог каже, нічого звідти, трофеї не беріть, все знищить для мене. А одна людина, Ахан, взяв і сподобалось йому золото якесь, срібло, взяв з того, сховав в себе в наметі. Почалась поразка всього народу Божого. І його питають, для чого ти взяв це? Адже Бог сказав це для слави Божої зробити. Він каже, а мені сподобалось так ці халати різні там кольорові і золото, срібло. Це інформація для роздумів. Це Ісуса Навина 16, не включайте. Все, що було в місті, було піддано вогню. Але знайшлась людина, Ахан. Алілуя. На завершення. 1 Коринтян 13:5. 13 розділ Коринтян. Він говорить про любов. Любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Видите, це все, що ми сьогодні говорили в одному вірші. Не рветься до гніву, що ж лице темніє, нечемно, не шукає тільки свого, любов. Коли ми стаємо дітьми Божими, Господь каже, любіть один одного. А коли ти любиш, це означає не просто
мені треба давати цю любов, бо мені подобається, коли мене люблять. А любов, виявляється, це Божа любов. Бо так Бог полюбив світ, мене з вами, що сина віддав. Та яка ж це любов, коли не мені, а я повинен віддавати щось. Собі дискомфорт робити, щоб когось любити. Бог каже, слухай, якщо ти любиш, ти готовий будеш зробити будь-що для тої людини. Оце той принцип Божий. Він каже, я тебе люблю, я сина свого за тебе віддав. Тож ви один одного, любіть, щоб ваше лице не темніло в гніві. Не шукайте тільки свого, мені так вигідно. Не рветься до гніву, не думає лихого. Я хотів би на цьому поставити крапку, так, роздумів. А який крок ми зробимо через пару днів, місяць лютий? Що зміниться в моєму житті? Які принципи, якісь я скажу там глибоко тут для себе, з того, що я почув сьогодні із Слова Божого? Ми говорили про того сина Авраама, кого в жертву. А пам'ятаєте Анну, в якої не було дітей, а в її наложниці там були діти, і вони над нею сміялися. Її чоловік давав їй в два рази більше їжі, халати, різні одежі, плаття. Але в неї не було дитини, не було нащадка. Вона молилась до Бога багато років. І Бог дає відповідь. Оці хвилювання, переживання людини, жінки той, є дитина, народилася. Бог їй каже, віддаси його мені на служіння в храм. І вона каже, так, я віддам тобі. Коли було 3 роки, написано, відірваний від грудей був, вона віддала його в храм. І він став великим пророком Божим, великим мужем Божим. Питання, Бог не кличе нас, щось від нас відірвати, щось забрати, покалічити нашу психіку. Ні. Він каже, ти приймеш рішення. Що ти будеш робити, що ні. Англічани гарно кажуть про це. Бог джентльмен. Він не насильник. Він нічого насильно не робить. Нічого. Оця книга – це інструкція. Будеш її виконувати? Ні, твоє діло. Ти хочеш щось досягнути? Тут є план дій. Як? Івана 1:1. На початку слово, яке є Бог. Тому я закликаю зараз вас до такої молитви роздумів, щоб кожному Бог зараз проговорив своє на майбутнє, на цей рік, на цей місяць. Ви готові? Давайте встанемо перед Господом і помолимось. Ми сьогодні почули, як Бог каже в своєму слові, йому відомі мої нирки. Нирки в старому розумінні, в слогані, викладення – це все моє єство. Колись в біологічному факультеті вчили, що фізіологія людини – ну це якісь догадки, то, що бачать. А Бог каже, мені відомо все, як воно і чому воно діє. Чому твоє серце б'ється? Все абсолютно. І я знаю, що ти думаєш, я знаю, що ти хочеш сказати. І от в цьому напрямку розумінні, якщо він знає мене, і він мене ще не знищив за мої глупості, то як він мене любить? І він мене закликає, от ти люби так також, тих, хто ближні, люби їх. Отець Небесний, ми схиляємось перед Твоєю величчю.
безмірним Твоїм всезнанням. Ми не можемо сягнути навіть своїм розумом матеріальним, матеріалістичним, що ж Ти приготував в цьому світі для нас. Я Тобі дякую вже. І прошу, досліди, так як в тому псалмі написано, досліди Ти псалми, шляхи мої, думки мої, чи не на небезпечному шляху я, і покажи свій шлях, відкрий його. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скажіть один одному, Бог любить тебе. Це щиро. Бог щиро любить тебе. Посміхніться один одному. Бог любить вас. Алілуя. Мене багато питали за цей тиждень. Чи буде війна, чи не буде. Ядерна, не ядерна. Десь чоловік 8 дзвонили з Києва, з Харкова. Можна приїхати у вас зупинитись. Кажуть, приїжджайте до Львова на каву, то прекрасно. Та можете і пожити, як хочете. А війна, війна, війна. У нас була зустріч пасторів Львова у вівторок. І говорили якраз про це, і так дослідили одну тему. Написано в 38-му, 39-му розділі Єзекіля, і збереться військо з північних країв на Ізраїль, на Ізраїльові гори, і буде там Раша, Мехеша, Тува, Тувінці. А Шойгу у міністр оборони в Росії, він сам із Туви. А Тува – це республіка, в якій державна релігія – шаманство. І коли державні свята, на державні свята, вони офіційно приходять на площі шамани і камлають, викликають бісів. Уявили собі атмосферу, в якій живе ця країна, країна, республіка, де офіційно бісовщина номер один. І тепер, якщо подивитись з цієї точки зору, пана Путіна Шойгу 2-3 рази на рік на рибалку ще куди там возить, показують, як вони там щуки ловлять, ще щось. Де? В Туві. На ці камлання, на ці все. Якщо згадаєте нашого бувшого Януковича, в нього також там на Хонці були розп'яті ястреби, ворони, теж там оці шаманські ритуали були. Одна бісовщина. Питання, чи Путіну потрібна Україна як держава, як територія? Ні. В нього тих територій, що ще й повних нафти. А що йому треба? А тут Дух Божий в Україні. В Україні так або по-іншому більшість визнає Ісуса Христа, християнство. Хто як хреститься, не хреститься, хто по-іншому. Але все одно люди визнають Бога Ісуса Христа. Так, є частина, які нічого ще не визнають, але вони ще не пізнали Бога. Це війна духовна. І там в 39-му розділі написано, Бог каже, я підніму всі полчища, всі народи його, оці Раша, Мехеша, Тувал, і вони прийдуть на гори Ізраїля і будуть там знищені. І написано, будуть ховати люди Єрусалиму, Ізраїля 7 місяців трупи. І це все буде. Їхня головна задача не ми, а Ізраїль. Те місце, де Ісус Христос був. Україна, як християнська країна, їм спокою не дає, а не наші президенти чи Україна як нація. Це головне. Це біси, які піднімають їх, весь час спокою не дають, а тому вони і біснуються. А чому вони не можуть нічого зробити? А тому що народ Божий молиться. Я б запросив зараз помолитись за Україну,
Це захист від тих бісівських сил. Їхня армія є ніщо. Ще в 14-му році вони б спокійно могли захопити аж всю Україну. Але Бог стоїть тут. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за нашу державу, Господи, за наших пра-пра-пра-пращурів, які свого часу відвернулись від поганства, від язичництва і в покаянні прийняли Тебе, Господь Ісус. Я дякую, Господи, що Ти бережеш нашу державу. Я дякую, Господи, що Твоя рука і любов торкається і спасає людей сьогодні. Я молюсь за того Путіна і всіх людей, його команду. Господи, дай їм прозріння побачити Тебе. Дай їм шанс на спасіння. Я також молюсь і за наших сусідів, які війни з церквою ведуть, територію частину захопити хочуть. Я молюсь, прости їх. Прости і дай їм, Господи, також побачити, почути, зрозуміти Тебе. Постукай до їхнього серця ще і ще раз. Дай шанс їм. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Амінь.